наступного року Україна входить у фазу виборів. Першими наприкінці березня будуть президентські, далі парламентські та місцеві. Саме період волевиявлення народу люди часто пов'язують із змінами, бажано на краще, адже ймовірні кандидати у президенти і депутати яскраво декламують про зміни у своїх виступах та на сторінках газет. Чого ж очікують чернігівці від народного вибору 31 березня, коли країна віддаватиме свій голос за кандидатів на президентське крісло? Можливо, немножко зміниться. Надіюсь, що краще. Думаю, ні. Та нічого не поміняється, потрібно нових людей. Нічого не зміниться. Нічого. А тому, що ніхто за нас не волнується. Нікому мені не треба. Я учасник війни, а мені нігде ніяких льготів немає. Це разве можна? Навряд ли. Не вірю нікому. Смотря, хто прийде к власті. Или останется нынешняя власть, или если не нынешняя власть, ничего не изменится. Думаю, да, у лучшую сторону. Может, який молодий наш виборець зробить нашу зміну у лучшу сторону. Ну, хочется надеяться на это. Ну, смотря кого мы выберем. Все зависит от того, по-моему, от президента. Так ведь? И от наших руководящих. Много лет прошло, как-то почти ничего не менялось. Хочется, конечно, но... Я думаю, кардинально нічого не зміниться. Дякую. Політики одні й ті ж, треба якісь нові обличчя, тоді можливо. І не тільки президент, а повністю. Зміниться. Я так надіюсь, всі ми так надіємося. Дякую.